Привіт усім! Зазвичай, коли ми говоримо про якісь там нові ідеології чи філософії, в голові одразу виникає такий собі образ архітекторів. Ага, людей, які мають чіткий план будівництва. Точно. Типу людей, які можуть годинами жорстко сперечатися, як саме побудувати краще суспільство, чи там який фундамент закласти для майбутніх поколінь. Тобто навіть найрадикальніші революціонери, які прагнуть знести стару систему дощенту, вони ж завжди приймають у кишені якесь креслення нового ідеального світу. Ну так, класичний підхід – зруйнувати, щоб побудувати щось нове. От власне. Але матеріали, в які ми занурюємося для сьогоднішнього глибокого дослідження, вони змушують повністю відмовитися від будь-яких таких архітектурних метафор. Ми маємо справу з аналізом системи ідей, яка не просто хоче спалити креслення, вона, як стверджують наші джерела, пропонує поклонятися самим руїнам і розпаду. І це звучить максимально моторошно, якщо чесно. Не те слово. Сьогоднішній наш фокус – це дуже специфічний набір текстів. Вони детально препарують філософію Олександра Дугіна. І автори стверджують, що ця концепція вже давно вийшла за межі якихось абстрактних академічних роздумів. Вони пишуть, що вона трансформувалася у цілком реальний, окультний, цитую, культ хаосу або ж культ загнила. Загнила – це божество гниття, так? Саме так. І що найбільше тривожить у цих матеріалах, це те, що автори наполягають, ніби ці відверто езотеричні ідеї мають прямий відчутний вплив на російську політичну еліту та виправдовують військову агресію. Слухай, перш ніж ми почнемо розбирати ці концепти на гвинтики, я маю зробити одну дуже важливу ремарку. Ми мусимо чітко позначити територію нашої розмови. Так, це обов'язково. Тексти, які лежать перед нами, вони є надзвичайно провокативними. Вони глибоко політизовані і містять вкрай жорсткі звинувачення. І наше завдання тут, як дослідників, не займати чиюсь сторону. Ми не збираємося ні підтверджувати правдивість цих заяв, ні якось їх спростовувати. 100%. Жодного схвалення чи засудження з нашого боку. Саме так. Ми тут для того, щоб одягнути стерильні рукавички і неупереджено препарувати саму анатомію цієї аргументації. Вся наша сьогоднішня дискусія – це виключно аналіз картини світу, яку конструюють автори цих конкретних джерел. Ми просто хочемо зрозуміти логіку, на яку вони спираються. І для тих, хто цікавиться геополітикою або філософією, цей розбір відкриє дуже незвичний ракурс. Ми побачимо, як найабстрактніше, здавалося б, абсолютно ірраціональні ідеї можуть використовуватися як інструмент форматування масової свідомості. То з чого автори пропонують почати? З фундаменту. Так, із самої бази, яка в цих текстах зазнає просто нещадної критики. Цей фундамент базується на концепції так званої смерті логосу. Ого, звучить масштабно. Згідно з цими матеріалами, Дугін проголошує кінець західної філософії і кінець класичної логіки. Тобто тієї логіки, де А завжди дорівнює А і де існують чіткі межі понять. Знаєш, щоб зрозуміти взагалі масштаб цієї ідеї, треба пригадати, чим є логос у класичній традиції. Бо це ж не просто здатність раціонально мислити. А що це в їхньому розумінні? Ще з часів античності логос – це фундаментальний принцип порядку. Це здатність до розрізнення. От дивись, логос каже, ось тут є світло, а тут темрява. Тут є буття, а тут небуття. Це добро, а це зло. Тобто він малює межі? Саме так. Логос встановлює категорії, завдяки яким світ взагалі набуває хоч якогось сенсу і структури. І коли в цих текстах описується проголошення смерті логосу, йдеться про свідоме знищення будь-яких меж. Я розумію. Тобто якщо стерти різницю між правдою і брехнею або там між життям і смертю, то все стає рівним усьому. Бінго. А коли все дорівнює всьому, ніщо більше не має жодного значення. Відбувається такий собі тотальний епістеміологічний колапс. І отут на звільнене місце, на місце цього вбитого логосу, приходить хаос. Але, знаєш, джерела дуже чітко розмежовують поняття. Це не просто відсутність порядку. Це не як безладу підлітка в кімнаті. Це було б занадто просто. Так. Автор текстів використовує дуже різкий і такий гротескний термін, він називає це вагінно-периферійним хаосом. Який специфічний термін? Так. Тобто це спроба взяти абсолютну порожнечу, от прям ніщо, і наділити його властивостями такої темної, всемогутньої матері-прародительки. Я коли це читала, придумала таку аналогію. Цікаво, давай. Це ніби ти намагаєшся орієнтуватися у складному, незнайомому місті.
і тобі потрібна карта, яка символізує логос і структуру. Але замість карти хтось дає тобі в руки працюючий блендер. Блендер. Серйозно? Так, тобі дають блендер і на повному серйозі переконують, що будь-яка карта – це в'язниця. А справжня істина полягає в тому, щоб просто взяти і змішати всі ці вулиці, будинки і напрямки в одну безформну масу. Слухай, образи з блендером – це просто ідеальна ілюстрація того, як працює їхня символіка. Бо це ж не якась філософська помилка. А що це? Це абсолютно свідома інверсія. Перевертання з ніг на голову. Те, що будь-яка традиційна світобудова вважала найнижчим станом системи, я маю на увазі ентропію, розпад, деградацію, тут підноситься на п'єдестал, як вищий ідеал. Там у текстах ще був дуже показовий приклад із символізмом. О, так, про коло і зірку. Саме так. У традиційних системах символом порядку часто є коло з крапкою по центру, тобто єдине начало, концентрація сенсу. Натомість символом цього містичного хаосу є восьмикутна зірка. Її стріли хаотично розходяться у всі боки, але її центр абсолютно порожній. Тобто це вектори енергії, які вистрілюють із порожнечі буквально в нікуди. Вони не мають спільної точки, вони не мають мети створити щось нове. Це просто така, маніфестація абсолютної ентропії. І отут виникає логічне питання. Якщо сприймати хаос і руйнування як найвищу мету, то якою тоді має бути людина? Яким має бути ідеальний елемент у цій системі координат? І тут матеріали вводять нас у концепцію радикального суб'єкта. Це дуже важливий концепт для розуміння їхньої логіки. Це щось типу надлюдини Ніцше? Ні. Скоріше навпаки. У класичній західній думці надлюдина – це творець, який долає слабкості, щоб створювати нові цінності. Це такий вектор вгору. Натомість джерела описують цього радикального суб'єкта як псевдонадлюдину ентропії. Тобто він не творець? Абсолютно ні. Його описують радше як вірус. Вірус же не створює нових форм життя. Його єдина мета – потрапити у впорядковану структуру здорової клітини, зламати її код, змусити її працювати на власне розмноження і врешті-решт просто знищити оболонку. І джерела кажуть, що цей суб'єкт повністю ігнорує реальність, він зневажає звичайних людей, яких вважає просто прахом. Але почекайте, тут же є просто гігантська логічна прогалина. Яка саме? Ну, от дивись, якщо єдина функція цього суб'єкта – руйнувати все навколо, відкидати будь-який порядок, хіба він зрештою не знищить і самого себе? Угу. Якщо вірус вбиває носія, він же гине разом із ним. Як така система взагалі може бути життєздатною? Чому дорослі люди можуть серйозно будувати філософію на фундаменті неминучої самоанігіляції? Це чудове питання. Це дійсно фундаментальне протиріччя з точки зору нормальної людини. Але аналіз текстів показує, що в рамках їхньої спотвореної логіки це взагалі не протиріччя. Тобто вони цього хочуть? Саме так. Самоанігіляція – це не побічний ефект, це фінальна мета. Автор текстів дуже гарно це пояснює. Коли ми говоримо про ентропію, ми говоримо про прагнення звести температуру до абсолютного нуля, де зупиняється будь-який рух. Тобто це свідома відмова від існування? Так, це вольова відмова від інтелекту на користь сліпоти. Цей суб'єкт прагне стати аватаром небуття. Його воля спрямована на самознищення, але, і це важливо, шлях до цього самознищення лежить через максимізацію болю та руйнування всього навколо. І знаєш, тут матеріали роблять дуже різкий перехід, бо абстрактні роздуми про ентропію рідко залишаються просто в кабінетах філософів. Згідно з наданими текстами, вся ця база набула форму цілком реальної, просто гротескної окультної практики. Ти маєш на увазі створення культу загнила? Так, філософський концепт розпаду отримує релігійне втілення. Джерела описують цього загнила як бога гною, тління та хвороб. Там ще зазначається, що це свідомо перекручений елемент удмуртського язичництва. Те, що в традиційній культурі було якимись дрібними духами недугів, від яких люди намагалися захиститися, тут піднято до статусу верховного божества. І йому треба поклонятися і з радістю приймати його дари. А під дарами маються на увазі реальні страждання. Тексти згадують, що навіть глобальні епідемії, такі як COVID-19, у цьому культі трактуються як божественні дари. Вони називають це «священне гноїтічення», здається. Так, саме так. Будь-яке здоров'я чи порядок розглядаються просто як ілюзія.
Це нагадує мені абсолютне задзеркалля індустрії велнесу. Замість того, щоб пити зелені смузі для довголіття, тут ніби пропонується поклонятися самій плісняві на цьому смузі. Це дуже влучне порівняння. І цей культ плісняви має своїх жерців. Матеріали досить детально аналізують діяльність фігури на ім'я Денис Байгужин, відомого як Лизун. Так, я читала цей шматок. Це просто шокуючий приклад вербування. Він використовує жіночі тренінги як прикриття, але замість психологічної допомоги там відбувається пропаганда паразитичного способу життя, викачування грошей і повне руйнування моралі. Описи тих ритуалів справді викликають нудоту. Там йдеться про якісь дійства в покинутих гаях із використанням біологічних відходів, гною, навіть згадується жертвоприношення. Але як це працює на рівні психіки? Чому контакт із чимось настільки огидним не відштовхує людей, а навпаки робить їх покірними? Секрет у механіці травми і біології. Відчуття огиди до хвороб чи гною – це наш найдавніший механізм виживання. Це природний фаєрвол, який захищає тіло. Логічно. І от коли культ змушує людину контактувати з цим та ще й сакралізувати це, визнавати гниття святістю, відбувається коротке замикання в мозку, природний бар'єр просто ламається. Тобто, якщо змусити людину зрадити свій інстинкт самозбереження, Її критичне мислення відключається повністю. Людина стає порожньою посудиною. Вона більш не може опиратися і готова виконати будь-яку, навіть найстрашнішу команду лідера. зрозуміло. Це технологія випалювання особистості через шок. Але, слухай, найтривожніший аспект цього дослідження – це не купка сектантів у лісі. Джерела висувають тезу, що цей містицизм має прямий вплив на рішення на найвищому державному рівні. Так, і це переводить нашу розмову від психології культів до геополітики розпаду. Автори текстів прослідковують прямий зв'язок між цією окультною філософією і політичною доктриною багатополярності. Але ж багатополярність – це такий стандартний дипломатичний термін. Тільки не в цьому контексті. Джерела стверджують, що тут багатополярність виступає як інструмент знищення концепції універсальних прав людини. Мета – роздрібнити світ на зони, де діє лише право сильного, буквально закон джунглів. І в цій похмурій картині світу Україна відіграє екзистенційну роль, правда? Абсолютно. Згідно з джерелами, в очах цього культу Україна є фундаментальною перешкодою, бо вона має імунітет до цього тління і прагне до того самого логосу, до порядку і західних ідеалів. Тому автори і пишуть, що війна тут розглядається не як політичний конфлікт за території. Вона набуває риси священного есхатологічного ритуалу руйнування. Джерела прямо цитують пропагандистів Медведєва, Соловйова, які на повному серйозі говорять про битву з демонами, виправдовуючи стирання міст на пил. Це ж класичний механізм зняття моральних запобіжників. Коли противник у пропаганді стає метафізичним злом, правила ведення війни перестають діяти. Терор і руйнування сприймаються як сакральне служіння вищій меті. Але я постійно задаю собі одне питання. Ми говоримо про прагматичних політиків. Це люди з мільярдними статками, нерухомістю за кордоном, яхтами. Як взагалі можливо, щоб вони керувалися ідеями про Бога гною? Вони справді у це вірять? Чи це просто такий цинічний інструмент маніпуляції масами? Це найскладніший вузол. Аналіз джерел не дає точної відповіді, чи вірять вони щиро, але він показує ідеальний симбіоз. Політична верхівка отримує езотеричне виправдання, щоб утримувати владу і вести агресивні війни. Суспільством у стані містичного жаху легше керувати. А культ отримує ресурси. Саме так. Доступ до ресурсів, медіамашин, армії – вони можуть реалізовувати свій керований розпад у масштабах цілих країн. Зрештою, коли дії системи спрямовані виключно на руйнування, межа між цинічним розрахунком і щирою вірою просто стирається. Відверто кажучи, від усвідомлення цього стає просто фізично важко. Але ж який вихід пропонує автор цих джерел? Бо там є дуже кардинальний поворот. Так, відповідь автора – це абсолютно безкомпромісна протилежність хаосу. Жодних напівзаходів. Противагою цьому проголошується шлях безкомпромісного розуму. Вимога повної відмови від будь-яких релігій, догм чи сліпої віри. Автор прямо апелює до Канта і його заклику «Май мужність користуватися власним розумом».
Тобто людина зобов'язана взяти долю у свої руки, спираючись виключно на інтелект, а не на вищі сили. Знаєш, після розмов про культи гниття ця концепція відчувається так, ніби ми довго сиділи у дуже темній і задушливій кімнаті, і раптом хтось відчинив вікно і впустив свіже повітря. І цей шлях розуму формулюється як конкретне інженерне завдання. Згідно з текстами, людство повинно прагнути досягти рівня цивілізації 2-го або 3-го типу за шкалою Кардашова. Це ті, що здатні управляти енергією зірок і галактик. Так, бо управління зоряною енергією – це найвища форма перемоги над ентропією. І шлях до цього ідеалу лежить через подолання біологічних обмежень. Наука має перемогти старіння, хвороби і, як мріяв Ціолковський, вивести людство в міжзоряний простір. Тобто битва йде між хаосом і космосом, де космос – це абсолютний порядок науки. І автор ставить питання руба. Або ми скочуємося у варварство розпаду, або мобілізуємо інтелект для космічної експансії. Що ж, давайте спробуємо підбити підсумки нашої подорожі матеріалами. Ми почали зі спростування логіки та обожнювання ентропії. Далі розібрали окультні практики гниття, які ламають психіку. Побачили, як ці ідеї просочуються в геополітику та війни. І наостанок проаналізували заклик автора до повної раціональності та космічної еволюції. Контраст просто неймовірний. Від найтемніших глибин ірраціонального до найяскравішого світла холодної математичної логіки. Але знаєте, я хочу залишити певний простір для роздумів для нашої аудиторії. Джерела малюють світ чорно-білим. З одного боку брудний хаос, а з іншого абсолютно холодна, досконала утопічна цивілізація логіки. Звучить ідеально, але... Але чи є місце звичайним недосконалим людським емоціям у цій ідеальній цивілізації розуму 3-го типу? Чи здатні ми функціонувати, повністю відмовившись від міфів та вірувань? Це хороше питання. Ми говорили, що хаос прагне спалити креслення, а відповідь автора – побудувати ідеальний хмарочос із металу й світла. Але чи зможуть живі люди існувати там, де немає жодного тіньового куточка для простої, недосконалої людяності? Чи не зведе нас з розуму ця абсолютна стерильність так само ефективно, як і брудь? Це питання залишається відкритим. Дійсно, є над чим подумати. На цьому ми завершуємо наше глибоке дослідження. До зустрічі у наступних розборах.